МВС має перевірити дитячі санаторії на Запоріжжі, де отруїлись діти. Таке доручення правоохоронцям і профільним міністерствам дав прем'єр Володимир Гройсман. Вчора з болями у шлунку до лікарні потрапили 30 дітей, які відпочивали у оздоровчому таборі «Лазурний» у Бердянську. 22 там залишаються і зараз. Що стало причиною недуги, лікарі ще не знають. Це стане відомо після лабораторних досліджень. Розслідування провадитиме спеціальна комісія. Ну а дітей, які залишилися у таборі, сьогодні автобусами доправлять додому до Дніпра. В понедельник будуть всі аналізи. Скоріше всього, це ротавірусна інфекція, яку, можливо, діти привезли з собою.